Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дякуємо, що ви прокидаєтеся разом з нами. Насправді, дуже вже відомий і сталий вираз про те, що чисто не там, де добре прибирають, а там, де ви не смітите. Але так складається, що не часто люди дотримуються саме цього слогану і дуже часто саме потрібно таки прибирати. Але, на щастя, у світі є міжнародна організація, яка називається «Трештек», яка займається прибиранням навколишнього середовища у Тернополі. Така ініціативна група також створилася з назвою «Green Team», і у нас зараз є учасники цієї групи, громадські активісти. Роман Задорожний та Зоряна Бинда, з доброго ранку, ми вітаємо вас у студії. Ви маєте також ще багато посад у ваших чудових біографіях, але сьогодні ми будемо говорити на цю тему і говорити, зокрема, про прибирання, тим паче вже зараз ваша громадська група, вас тут тільки двоє, тому що, я так розумію, вас дуже багато, студія би не вмістила, напевно, кількість активістів, це не може не тішити з одного боку, тому що дійсно приємно, що у нашому середовищі є люди, які в суспільстві, які, яким ця тема важлива. Прибирання Кутковецького і Пронятинського лісу, це те, чим ви займалися впродовж декількох етапів, можна сказати, декількох заходів. Розкажіть загалом, як створилася спочатку ідея окультурити наше навколишнє середовище? І раніше я знаю, що от Роман також запровадив тему, коли ви просто бігали і таким чином підтримували спортивне середовище, спортивний, зокрема, спосіб життя і прибирали навколишнє середовище. А зараз ви зайнялися цим ще більш детальніше. Ну, якраз Ромко знає ту передісторію, бо на першому прибиранні, яке ще було минулого року, я не була присутня. От, а починалося все з Вінтрейлу. І якраз Ромко організовував, ти все то розкажи. Ну, стартувала вона в кінець листопада, початок грудня минулого року, коли ми запланували провести такий гірський забіг, справжній гірський забіг, трейл він називається. І цей Вінтрейл Тернопіль, він змусив нас, в принципі, прибрати частину траси, яка була безпосередньо в лісі. І що, ну, здивувало, що, в принципі, біля навіть основних цих доріжок, стежок доволі засмічено. Ми прибрали, хоча це було часткове прибрання, це вже був прихід зими, ми фактично вже бігали на змаганнях, в принципі, по снігу, сніг, який прикрив на зиму все, що там було по лісі. І ідея, насправді, маршруту була нашого хорошого знайомого Сашка Громяка. Сьогодні він не зміг прийти, бо не в Україні знаходиться. І з приходом весни він був, напевно, таким основним ініціатором і таким затійником, щоб провести доочистку маршруту по лісу. Маршруту, який як планувалося, а от що з того вийшло, не зовсім маршрут, то Зоряна додасть більше. Так, ми прийшли на перше прибирання і думали зібрати просто те сміття, яке є по маршруту цієї трейлової траси, але коли ми почали це робити, починаючи з дальнього пляжу, ми зрозуміли, що ми застрягли в тому лісі надовго, тому що на кожному квадратному метрі ми застрягали в купах сміття і просто там неподалік навіть дальнього пляжу там не було смітників впродовж того такого не сезону, коли ніби там людей би не мало бути, але за той час туди викидали, приносили, хтось там щось святкував і те все залишалось на місці і ми просто йшли отак від дальнього пляжу вгору і кожна якась така ямка там з ямки збиралося кілька мішків сміття. Ти просто пірнаєш в яму і викидаєш звідти там якісь пляшки, якісь торбинки, упаковку і все, що згодно. І просто так мішок величезний для сміття наповнювався за хвилин 5. І ми прибрали на першому такому заході дуже невеличку ділянку. І зрозуміло, що таких прибирань треба буде організовувати кілька. І це просто потім зайняло в нас кілька наступних субот. І так основну роботу ми в лісі таким чином завершили. Ну, звичайно, які були кількості сміття? Кількості сміття, які були? Так, так. Ну, загалом, от 4 суботи, це приблизно 8 тонн сміття. 8 тонн сміття?
І це, ну, ми не забирали, там в лісі викидають поламані унітази, умивальники, меблі. То ми такого забирали. То це було не просто, а це люди навмисне в ліс виносили сміття і таким чином не викидали їх цивілізовано, а просто мають під боком ліс і думають, що це простіше. Так? Велике сміття, воно переважно було завезено мешканцями з сіл, які знаходяться в чужих мікрорайонів наших тернопільських. І це зрозуміло, що так. Зокрема, там біля Пронятина на одному з прибирань, це ти заходиш, це край лісу, ми розуміли, що з краю лісу можна багато чого знайти, але стільки скла, причому дуже акуратно поскладено, під кожним деревом, майже під кожним деревом, в межах 100 метрів такої біля села Смуги, майже під кожним деревом скло, причому дуже навіть акуратно поскладене, інколи пляшки, особливо пляшки від алкоголю, були просто так, як снаряди такі. Естети такі поскладали, просто неймовірні. Нас це, ну, ми ж спочатку дивувалися, злилися, а потім махнули журкою і що маєш можливість, прибираєш. Насправді справа там не є закінченою, хоча от ініціатива, яку і Зоряна дуже круто підтягнула, Сашко, я десь долучався, клуб долучався, різна кількість людей в різний час долучалася. І, ну, ліс прибраний умовно на 70%. Це при тому, що просто зібралося те, що було більш-менш розсипано, роздрібнено, а є там кілька місць, які от чітко напрямо. Ми не все скло зібрали біля Пронятина. І таке враження, що кожне дерево має свою якусь там сім'ю, яка носить під то дерево сміття. Ти під чуже дерево не занесеш. Ну, це вже ми жартували, бо ми не могли знайти причини, чому саме так під кожним деревом, причому залягання сміття, так умовно, хтось восени останній раз викидав, а хтось там ще років 25 тому. Це так можна історії витягувати з-під дерева. Деякі пляшки так вже глибоко під землею, такі ще такі зелені, знаєте, хто колись були, ти їх витягуєш, ну, розумієш, вони там вже лежать під тим деревом, навіть під землею не рік і не два, а більше. Ну, тобто там так глобально виходить, ніхто не прибирав. Ну, якщо це цілі пляшки, то півбіди. Але там дуже багато такого битого скла, і треба було те все руками по шматочку вибирати. Дуже багато якихось битих вікон, от просто так бите вікно, поскладене там от скло, сама шиба, в кілька шарів, і його стільки, і ти розумієш, навіть не знати, як його звідти забирати, і лишати там теж не варіант. Що робити в цій ситуації? От як бачиться мені ваша ситуація? Ви зібралися декілька громадських активістів, ну, тобто, у вас було там більшості, ну, фактично, ми ж не говоримо про сотні людей, так? Ну, більшості... Максимум на прибирання приходило близько 50 людей, але це таке було лише раз, а в більшості, ну, це там, ну, менше. Значить. Вас знають в соціальних мережах, ви показали ці жахи, багато людей пообурювались, багато людей написали коментарі. Що далі? Як зініціювати, не знаю, стукати людям в двері і казати «не смітіть», чи не знаю, насправді, ініціювати? Насправді, ми, напевно, зробили найлегше, що можна було зробити. Ми просто збирали сміття, використовуючи власну там ініціативу і якесь таке натхнення, чи, не знаю, мазохістами можна себе назвати, бо останній раз ми прибирали, мені подобалось прибирати. Я не був злий на людей, які знову насмітили, були нове сміття. Протягом місяця вже є нове сміття біля дальнього Я хотів якраз сказати, що в коментарях писали люди буквально за два дні. Є свіже, та, на жаль. Але насправді десь воно трошки переламається, тобто десь якийсь варіант буде. Але насправді ми робили найпростіше, що можна, це ми прибирали. І у мене досвід прибирання, це співрозмірний з досвідом туризму мого, це 18 років, 19-й сезон цього року, і він, в принципі, десь щось повторюється. Десь ми більше Дністер прибрали. Вибачте, то я привів, у нас є відео, де ми можемо показати, зокрема, під час ефіру, як зокрема, це було з першої нашої вилазки, як вашої вилазки, де, зокрема, ці всі елементи було видно. Я думаю, зараз режисери трансляції нам їх покажуть. Ось воно десь так все виглядало, зокрема. Це було ваше планування таке території, так? Так, це перше прибирання якраз. Це в такому, можна сказати, ми можемо коментувати, ми в ефірі, все нормально. Ну, от восьмирічна дівчинка збирає ці пляшки і зразки ДНК чогось, ну, тобто...
мені було соромно навіть перед Сашою, яка долучилась до прибирання, бо ну, дитина прийшла позбирати пляшки і використані презервативи за дорослими дітьками. Ну, Якщо ми говоримо про масштаби локації загалом, ми зараз говоримо Кутковецький Пронятинський ліс. Ви бачите, от, зокрема, в цій дуже добрій справі, насправді, для суспільства ріст, не знаю, закликаєте долучатися до вас, чи можливо ініціювати такі проекти на майбутнє, наприклад, в інших територіях, не тільки Тернополя, а й області? Я ж думаю, що така проблема в середовищі є в багатьох. Ну, сміття вистачає. Якщо шведи сміття у нас вистачить на всіх. Рік чи два тому шведи заснували цей рух плогінг, де от те, що ти згадував, ми бігли і прибирали минулу річ, так в нас було. То, в принципі, якщо шведи знайшли сміття, щоб започаткувати цей рух, то в нас не вистачає шведів, напевно. Бо українців, ну, ми самі розуміємо, у нас навіть бігова спільнота, це велике коло людей. Але не кожен може, не кожного там є не більше, ніж один раз якогось поклику внутрішнього, і заставляти цього ну, не можна заставляти. Це не є якась рознарядка совкова чи адміністративна, де треба прийти, треба суботник провести. Ні, людина хоче, людина допоможе. Насправді, я з досвіду знаю, з наших заходів, з Дністра, що всі люди, принаймні коло людей, які в нас бували там на чумукуваннях, 50-100 чоловік, які долучались до екоакції, я більш ніж впевнений, вони не смітять, вони десь долучають до прибирання, не масово, але долучається, але завжди спонукає до того, щоб десь сміття не появлялося, як мінімум сміття, і самі не продукують його направо-наліво. А з таким вирішенням, насправді, ну, важко сказати, де, як будемо до. Насправді, якщо брати саме ту точку, там, Кутківці, Пронятин, ліс, дальній пляж, там, ну, там є прості методи такі механічні, які треба робити вже. Там має бути більша кількість смітників, бо людей там менше не стає, влітку їх буде тільки більше, і з кожного року і більше, і більше. Тобто мусить бути якісь певні обмеження щодо можливості в'їхати в ліс. Там частково лісники перекопують дороги, але вони все рівно є, і багато заїжджають автомобілями, і, в принципі, багато не сприймають, що вони автомобілі можуть вивезти сміття. Тобто вони теж там і продукують сміття. Плюс інформаційні таблички повинні бути. Тобто візуалізація повинна бути однозначно. Це, думаю, те, що і вивіз сміття, від влади. І вивіз сміття влітку, там, чи орендаря дальнього пляжу, бо там пляж орієнтується, наскільки орієнтується. Плюс смітники повинні бути ще й по периметру, по дорозі до цього. Їх немає. Вивіз сміття повинен бути регулярний і дуже чіткий. Тобто там, де тільки трішки перевернеться, десь з боку кинеться, не завжди навіть сміттєвози, які прибирають, забирають, вони будуть збирати те, що вже вивалилося, чи те, що вже не влазилося. І це насправді трохи сумно. І Кутківці-Пронятин – це, звичайно, окрема робота, і це така, можливо, навіть адміністративна робота через керівників громад чи не громад, хто там зараз в мікрорайонах, як воно ділиться, і плюс інформаційні таблички, ну, вони мусять бути. Хоча я більш не впевнений, інформаційні таблички вкрадуть, якщо вони будуть близько. У нас з Вінтрейлу, які я ми думав, проводили... Скажеш, не звертатимуть його, вкрадуть. Вкрали, у нас вкрали таблички інформаційні з поворотами з змагання цих зимових, що я згадував. Просто ми, ну, вечором завершили захід, зранку прийшли збирати, і половина табличок немає. Де вони поділися? Ходили взимку тільки рибаки, які ходили на озеро з Кутківців і з Пронятина. Все, більше нікого не було. Де? Ну, я там періодично зараз ще їжджу велосипедом і бігаю, заглядаю в курятники там різні, може думаю, десь вікна позатикали ними, ну, поки що не знайшов. Насправді це так, ну, і смішно, і сумно. Але таблички коштували більше тисячі гривень, тому... Так, але насправді я завжди погоджуюсь з тим, що українські люди розуміють два типи впливу. Фізичний, це типу, коли ти ловиш за руку і даєш по голові. І фінансовий, якщо ти впливаєш безпосередньо на нього, штрафуючи або якось чином. Тобто, вважаєте, варто підняти штрафи стосовно сміття і підняти? Мені здається, що вони не на такому великому рівні для будь-якого варства. От зараз на дальньому пляжі з'явилися камери. Я не знаю, наскільки ті камери будуть впливати на тих людей, які залишають те сміття, і чи бачать вони ті камери. Разом з камерами з'явилися повідомлення про те, що ті камери є, і про те, що штраф 340 гривень, якщо я не помиляюсь, так, за те, якщо ти там залишаєш відходи.
чи когось по факту знайдуть, зловлять і хтось той штраф заплатить, то інше питання. Ну і чи багато то 300 чи чимось гривень? Я хотів якраз додати. Свіже сміття, яке ми збирали на цьому, якщо його оцінити, сума, скільки люди вийшли просто біля одного місця вогнища і не лишили сміття, це 300-500 гривень. Компанія. Тобто це тобто, треба бути... Пікнік обходиться дорожче, ніж 300 гривень. Ну, справді, якщо туди приходять пішки, смітників нема, буває просто видно, пакети винеслися і поставилися в районі дальнього пляжу. Ну, фу, хоча би так. Хоча в пакетах. Ясно, там собаки, вітер можуть рознести, доки воно поїде звідти, але воно хоча би там, воно недалеко в лісі і воно не розкидається. А дивно, коли автомобілями і вони залишають. Тобто, ми, звичайно, робити якісь патрулі, бігати, ну, це не... Ну, я кажу, що простіше реально було зібрати нам, хоча ми теж не хоча будемо постійно цим займатися. Патрулів теж є, і можливо в сезон ми почнемо робити і таке. А влада стосовно прибирання лісів має вплив? Вона повинна їх за ними доглядати? Ну, якщо я так розумію, що є, наприклад, якийсь один лісник, то один. Він ясно ж один. Ну, швидше за все воно так десь і відбувається. Сумний, він... коли ми приходимо. От. Ну, насправді це вже добре, що той лісник принаймні долучився. Він навіть пробував десь там допомагати нам мішок тримати останнього разу. Вони закупили для нас останні рази, вони купили мішки для сміття і вони вивозили те сміття. Тобто вони вже це взяли на себе. Ну і якось там, типу, лісник просто з нами постояв, там, типу, ну, так, типу, співчував. Ну, зрештою, мішок. Ну, зрозуміло, якщо людина одна, то він і не все. Він тонн не один, але ну, насправді ті ліси на території міста. І якби. В майбутньому які бачите ще ділянки, окрім Кутковецького і Прийнятицького лісу, де ваша команда буде долучатися? І чи, можливо, вже є відома дата стосовно наступних прибирань? Зараз складно. Зараз вже складно прибирати, тому що в лісі вже височіє оця вся зелень. Там квіти, воно виросло, і під тим вже не видно сміття. Тому зараз вже прибирати ну, складніше. Плюс там комахи, комарі, все це з'явилося лівно літає. Ми останнього разу прибирали, воно внесло трошки свої корективи. Тобто, ну, якщо там коли просто опали листя і з нього ще можна то те все діставати, і його нормально видно, то вже зараз складно щось відпорпати. Є приклад. Ми десь працюємо, ну, має спрацювати трішки приклад. Є люди, які готові долучитися чи готові щось ініціювати, їм просто прикладу не вистачало. Навіть наші друзі, знайомі з бігового клубу, які ходять в парк здоров'я, почали прибирати, самі жагнулися, але вони доволі багато теж прибрали там, хоча ми там не планували прибрати. Вони доволі багато там прибрали, винесли в сторону, де можна було це вивезти. І це не було домовлено, це просто двоє людей з клубу прийшли і прибрали. Також в мене є знайомі, які у Львові, по факту, після нашого провели. І Франківську провели. Ну, хлопці зініціювались, і це був приклад. Насправді, сторінки в соцмережах, вони працюють. Працюють, і ну, це не є погано. Насправді, справді, сезон там прибирання умовно підзавершився, бо це фізично вже не видно, але більш ніж впевнені, що Кутковецько-Прийнятинський ліс зараз ззовні, всередині він виглядає гарно, очищено. Я розумію, що зараз на дальній пляж знову приїхати, знову буде якісь з автомобілів кавові стаканчики викинуті, чи якісь варіанти, але безпосередньо в лісі насправді дуже приємно. Ми пройшли з останнє прибирання, та от бігали вони, ми при останнє прибирання коли йшли, це йдеш і ти розумієш, як зовсім круто, як круто, і результативність така дуже відчутна. І ну, є надія, що на якийсь невеликий хоча б відсоток тих, хто там минулоріч смітив і буде приходити знов, воно буде впливати. Товариство, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нас у студію, розказали про цю ініціативу. Ми надіємося, що завдяки таким прикладам, дійсно, наше суспільство, якраз готуючись до майбутніх відпочинків і в лісі, і загалом на інших зелених середовищах, будуть себе поводити культурно і фактично не будуть смітити, тому що ми ж і самі живемо, і самі мешкаємо в тому середовищі, де ми функціонуємо.